зрозумів, що поранення важке, все одно хотілося жити. Знайомтеся, це Василь. Він один із тих, завдяки кому ми досі живемо на вільній землі. Наш захисник, незламний титан. Василь – доброволець. Не кожен хлопець сам добровільно піде воювати. Тож є такі, що пов'язку, звісно, одразу вітром здолу вбежали і збіжали, типу, за що я там должен стояти. А цей хлопець сам добровільно пішов. І потрапив до штурмової роти. Ізначально я був стрілець. Штурмовик – обичний стрілець. Потім, коли ми вже поїхали штурмувати Харківський напрямок, мене командир призначив ЗКБМ, замкомандира бойової машини. А потім кілька місяців на фронті, битви за Лиман та танкове вогнепальне поранення. Осколками Василю посікло голову, груди та ноги. Його на роботі взагалі спочатку охоронили, казали, що його нема. А я казала, ні, він живий. Дивом я не втратив свідомість, одразу ж почав на обидві ноги налажувати жгути. Та поранення виявилися надто серйозними. Була майже видна одна кістка, так. Із ноги робили пересадку, із гомілки сюди пересаджували кожу. Ось з цієї сторони. Лікарі врятували цю ногу. А от праву не встигли. Та Василь запевняє, не пав духом. Чоловік став на протез і почав заново вчитися ходити. Ба більше, з головою пірнув у спорт. Спорт – це ти мотивуєш самого себе і на подальше життя в тобі тоді буде во всьому легше. Це ж та сама реабілітація і взагалі спорт відволікає від всього цього, від тих мислей, що були раніше. І хоч війна забрала занадто багато у Василя, та саме під час реабілітації чоловік здобув дещо особливе – кохання. Тоді він і збагнув, його колишня колега та знайома Юлія насправді та сама. Заради нього жінка звільнилася з роботи та поїхала з Дніпра до Києва. Ті, які бросають, я не розумію цього. Якщо дівчинка любить, вона прийде все до кінця, останнього, буде підтримувати, щоб там не случилось. Должны этот путь пройти вместе. Нині Юлія з Василем обживаються на новому місці у Дніпрі. Жінка збирається виходити на роботу, а захисник – завести господарство. Вже порається на городі та біля винограду. І потроху повертається до повноцінного життя. Головне – пережити цей момент. Так, я розумію, це воно зразу буде боляче. Але головне – терпіння. І ні в коєму випадку не падати духом. Ми сильні, незламні. Слава Україні! Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».